Су ракетами «Хаймарс» завдали потужного удару по пунктах тимчасової дислокації ворожих військ на промислових майданчиках у Мелітополі. Інформацію підтвердив мер міста Іван Федоров і опублікував відео на своїй сторінці в Телеграм. Знищена значна кількість техніки, розташована, зокрема, в аеропорту міста, прилетіло також по казармах росіян. За попередніми оцінками, понад сотня загарбників порадували своїх батьків. Останні тепер можуть підбирати колір та модель лампи на грошову компенсацію за загиблого сина. Час. Смотри, осколки ж могут полететь. Ох ты, ёпта. Сейчас.